Скандальне рішення міськвиконкому 14 серпня останній вирішив узаконити діяльність 15 будок на вулиці Радянській, що надають послуги мобільного зв'язку та продають скреч-картки. Попри те, що народний депутат України Артем Ільюк та інші небайдужі миколаївці закликали членів міськвиконкому не голосувати за дане рішення, воно було прийняте одностайно. Попри постійні заяви мера та губернатора про необхідність очистити вулиці Миколаєва від об'єктів незаконної торгівлі, міськвиконком вирішив узаконити 15 будок на вулиці Радянській. Ані заклики депутата міської ради Віталія Воронова щодо нелогічності даного рішення, ані обурення представників засобів масової інформації, ані втручання народного депутата Артема Ільюка членів виконкому не переконали. При цьому Артем Ільюк звернув увагу присутніх на те, що традиційно для скандальних рішень Юрій Гранатуров на засіданні не був із нібито поважних причин. Нардеп марно апелював до здорового глузду присутніх та закликав їх не псувати зовнішній вигляд центральної вулиці міста та не перетворювати Миколаїв на будкоград. Безпринципний і цинічний плювок в сторону Миколаєва зі сторони влади. Я пропонував вивісити доску позора на головній вулиці міста Миколаєва і повісити імена тих людей, хто проголосував за дане рішення. Мы боремся за то, чтобы были созданы комфортные, безопасные условия для горожан и для предпринимателей. А власть не хочет. Власть действует в своих интересах, создавая коррупционную схему в торговле и всей предпринимательской деятельности города Миколаєва.